Починаємо з пагорба, де безкоштовний вигляд на місто. Далі в саме серце Гданська. Пройдемось Длугою, подивимось на фасади. Кольорово, охайно, злегка пафосно. Зайдемо на пошту. Так, на пошту, тут гарно. Потім Нептун. Музей у ратуші, поглянемо, що там цікавого. Ну і піднімемось на вежу. Гарно ж. Буде ще церква, та сама, яку видно звідусіль. Ще ось такий ракурс. А далі Моряцька вуличка. Ганки, бурштин і кава з еклерами. Це для мене топовий. Потім трохи тиші на бастіонах, кущі, вода, живність. І назад в старе місто. Дивимось, що біля Мотлави. Ember Sky, захід сонця, гарно. Поїхали. Починаємо з гора Градова, пагорб з безкоштовним оглядовим майданчиком. Видно старе місто, верфі, портову інфраструктуру, і тут зазвичай тихо, без натовпу. Що ж, це, як на мене, хороший старт. Погнали! Раніше це був форт Хагельсберг, частина укріплень 18 століття, а тепер тут центр Хевеліанум, музей під відкритим небом. Хевеліанум використовує захисні історичні споруди форту для своїх експозицій. Коли заходиш в такі зали, зразу включається аудіогід і розповідає власне історію цього місця. Zdolna zmienić każdy metal w złoto i uleczyć wszelkie choroby. Цих гротів достатньо багато тут, тож можна роздивитися кожен з них і послухати історію, якщо цікаво. На початку ми були біля ось цього хреста, а з протилежної сторони, біля прапора, теж дуже хороший вигляд на старе місто. Окей, а тепер спускаємося, роздивимося старе місто поближче. До речі, я перший раз на цій алеї. Літом, напевно, повинно бути прикольно, коли все зелене. Ну або ж осінню. Спускався з Градової і натрапив на ось такий парк. Бачу, тут куча сходинок, напевно, теж є де погуляти, але це вже іншим разом. Окей, ми вже майже в самому центрі, а це біля форуму Гданськ, торговий центр. Всередині досить прикольно, є водичка з монстерами, тож якщо вам таке цікаво, можете туди теж зайти. А ми йдемо туди. Ось це золоті ворота. По золоту бачу теж. І реставраційні конструкції, як мінімум, останніх 2 роки. З них починається вулиця Длуга і Длуга-Тарк, власне, які утворюють королівські тракти, яким польські королі урочисто входили до міста. Ну що ж, пройдемо цією вітриною Гданська. Це двір Упхагена, він належав родині заможних купців, і це один з небагатьох будинків, який зберігся з того часу. А зараз тут музей, можна піти подивитися на інтер'єри. Ну, я цього не буду робити, бо він ж платний. Позаду мене будівля нової пошти. Позаду мене будівля польської пошти, і саме тут почалася Друга світова. В 39-му поляки тримали тут оборону, а саме працівники пошти.
Ось він, один з символів Гданська, і, звісно ж, з ним пов'язана легенда. Нептун так розлютився, що люди кидали монетки в фонтан, що вдарив своїм тризубом і розбив монетки на золотий пил. І так утворився лікер Danziger Goldwasser. А чому Данзігер? Тому що коли це місто було німецьким, воно називалося Данзік. А ще раніше він був трошки більше роздітий, зараз його приоділи. Це двір Артуса, і тут колись стосувалася еліта, купці та багатії. Зараз там, звісно, музей, та ще проводяться міські урочисті церемонії. Назва двору пов'язана з королем Артуром, тож усередині є лицарські символи та атрибутика. Стіни на стелі двору прикрашені різьбленими деталями, історичні картини, герби та інші артефакти. Звісно, вхід туди платний, і я не надто люблю таке, тож я пас. Але якщо вас таке цікавить, то звісно вартує. Але майте на увазі, що під час урочистостей він закритий для відвідування. Ось ця головна ратушна вежа – це екскурсійний привід від міста. Колись годинник на ній був одним з найбільших в Європі, точніше, найбільший в Європі. Але це все реконструкція після війни, в принципі, як і відсотків 80-90 всього центру міста. Всередині знаходиться музей, кафе та також можна піднятися на оглядовий майданчик. Ціна білету 26 злотих, якщо не помиляюсь, а от в понеділок вхід безкоштовний. Тож здогадайтеся, який сьогодні день. Ідемо, перевіримо, що там. А так виглядає безкоштовний вхід. І як з'ясувалось, безкоштовний він тільки в музей. І одразу біля каси є кімната з локерами, де можна залишити свої речі. До речі, якщо немає копійок, потрібно взяти ось такі жетончики. Тут є інструкція. Дамо монеточку сюди, натискаємо, закриваємо, закриваємо. Все. Так, я прямую на пункт віддавковий, коротше, я виходжу на вежу. І насправді вхідний квиток на вежу 20 злотих. От прийшлось купити отакий. Видиратись недалеко, здається, тільки 100 сходинок, тож йдемо подивимось, який тут вид. Я тут вперше. Всередині музеї з шикарними залами, наприклад, ось ця, де 25 картин від Ісаака Ван дер Блоке. Також можна взяти аудіогід і пройтись по цих залах. Піднімаюся наверх. До речі, досить важко ходити з повнорозмірною камерою на витягнуту руку і отак себе знімати. Тому що вага приблизно 1,5 кілограма. Так, я видерся наверх. Тут у нас вулиця Длуга. Десь там далеко видніються портові крани. З цієї сторони краще видно, це Базиліка Святої Марії. Ось тут вдалині оглядове колесо. Ember Sky. І, до речі, звідси ми починали відео. Це гора Градова. Так, а з цієї сторони бастіони. Ну і що там буде. Або вже були, я не знаю. І звідси ще видніється театр, а цей чорний – це театр Шекспіра. Літом на криші там проводяться кіновечори. Думаю, навіть якщо це було не безкоштовно, а за 20 злотих, вигляд того вартує, як на мене. Варто піднятися. Так, це кафе Ратушове. Ловлю момент, поки тут нікого немає.
Дуже красиве місце і, до речі, хороша кава і десерти теж, а також тут загалом коктейлів багато. Особливо тут атмосферно вечором, коли все підсвічується, і тут є прозорий дах, тобто скляний. І, до речі, люди не дуже знають про це місце, тому що воно досить так сховане. І зазвичай тут не супер багато туристів, як бачите. І це вже біля 12-ї обіду, а буквально вийти за ці двері і людей просто море. І на кінці королівського шляху та вулиці Длуга-Тарх ці зелені ворота. Нічого зеленого не бачу, але най буде. Так, ми біля Базиліки Святої Марії. Це та сама велика цегляна церква, яку видно з будь-якої оглядової точки Гданську. Ще ось такий ракурс. Ще ось такий ракурс. До речі, ця вулиця теж дуже красива, вона називається Півна і, в принципі, назва відповідає дійсності. Тож, якщо полюбляєте таке, то вам сюди. Якщо коротко, це найбільший цегляний храм у світі. Кажуть, сюди полізло 25 тисяч людей. Будували цю штуку понад 150 років, ще з 14 століття. У Другу світову дах вигорів повністю, але цегляні стіни вистояли. Сама вежа 80 метрів і 400 сходинок підйому. До речі, вхід щось типу 16 злотих. Головне не під час меси, бо це ж все ж діючий храм. Піднімався на вежу кілька разів, і в основному це коли хтось в гості приїжджає. Кадрів з підйому немає, але покажу з дрона. Хоч це найвища оглядова в центрі, але після сьогоднішнього підйому на ратушу все ж красивіше з неї, як на мене. Але повірте, тут вигляд теж кльовий. До речі, поряд з базилікою є ось такий прохід прямо на вулицю Маріатську. І в кінці ось такі будиночки. Виглядає дуже красиво. Зараз зроблю фоточку. Так, ось вона вулиця Маріатська. Зараз тільки 9 ранку, але тут вже куча туристів, водять цілі групи. Це, напевно, одна з найкрасивіших вулиць Гданську. І цікаво те, що вона була повністю зруйнована під час Другої світової, і це все реконструкція. І досить непогана реконструкція, як на мене. Все виглядає, наче не було побудовано 100 років назад, а значно більше. Вузенька, вкрита бруківкою, куча цих старих камениць і цих характерних ганків. Також тут куча бурштинових крамниць, майстерень, галерей. І якщо хочеш бурштин, то саме тут його шукати. Я кажу, що найкращий балтійський бурштин саме тут. Сподіваюсь, він з Волині. На цій вулиці є кілька кафешок, які мені подобаються. Одна з них – друкарня. Якщо не помиляюсь, той же власник, що є в кафе Ратушова, в якій ми вже сьогодні були. Вона досить популярна тут з самого ранку. Як бачите, вона тільки відкрилася, а вже куча людей. Тож кава повинна бути хороша. Це кам'яниця Готик. Зовні виглядає як ще одна з старих кам'яниць. Але насправді це одна з найстаріших у Гданську, і на відміну від багатьох інших, вона оригінальна, не була відбудована після війни. Тут у 18 столітті жили пивовари, а тепер готель із дуже атмосферним вайбом. Позаду мене археологічний музей. Я хотів піднятися на його вежу, щоб подивитися на місто, так сказати, з висоти міської забудови. Але, на жаль, він закритий на реставрацію. Тому просто покажу його, як він виглядає зверху. Досить красива будівля. І вона якраз на кінці вулиці Маріатської, яка і зразу там вихід до Мотлави. І, до речі, висота цієї вежі археологічного музею 36 метрів.
Так, я зараз виклав ровні 2-0. Так, еклерчики тут топові, мені дуже подобається, напевно, смачніших я не їв. Пробуємо каву. Да, кава теж хороша. Ну, власне, я не експерт, звичайно, по каві, але можу сказати, смачна, не смачна. Тут смачна. Загалом топове місце, особливо локація знаходиться прямо на Маріатській вулиці, а вона дуже красива. Насправді вигляд з вікна тут теж красивий. Хоча все ж таки краще, напевно, посидіти там на терасці, тобто на цьому ганку. Ну, а там було зайнято на ньому, тому я всередині, де нікого немає. Еклер справді хороший, багато начинки, і він не солодкий, не приторний, прям збалансований. Насправді я пробував ще інші тут. Мені вони не так сподобалися, як цей. Тобто цей для мене топовий. Якщо хочеться втекти від туристичного галусу, то ось вам брама нижня. Її мало хто включає в свій маршрут, але варта. Ось там бастіон Вілька, а за ним Журб і далі ще кілька бастіонів. Вони були побудовані, щоб тримати місто під захистом від шведів, прусів і всіх інших непроханих гостей. Зараз тут зелена прогулянкова зона. Окей, поки що не дуже зелена, але скоро буде. Тут куча стежок, до речі, приблизно 1,5-2 кілометри можна йти вздовж цих бастіонів. Також канали, куча різних пташок, люди гуляють з собаками, просто гуляють, катаються на велосипедах, тож варто прийти просто прогулятись тут. Недалеко від бастіонів є прикольне місце, можна поїсти піци, попити кави і навіть постригтись. І все в одному приміщенні. А ось це журав, його не сплутаєш ні з чим іншим. Це такий дерев'яний гігант, найстаріший портовий кран в Європі. Він збудований, здається, в 15 столітті, і його вантажопідйомність до 4 тонн. Але фішка в тому, як він працював. Всередині є великі дерев'яні колеса, в якому ходили люди і таким чином піднімали цю вагу. Тільки що я був на ось цьому мосту, він насправді поворотний, і він повертається кожні півгодини. Півгодини для човнів, півгодини для людей. А ця частина мотла, вона для простих людей все ж таки. Ну, прийти подивитися можна. Позаду мене острів Олов'янка. Сів познімати просто красивий вид.
Красивий кораблик з фасадом, гарно виглядає. Зараз ставлю фото якесь. Позаду мене ще солдик. Насправді він зараз не плаває. Це музей. Туди, звісно, можна піти погуляти. А сама Олов'янка – це такий історичний острів складів і житниць. Тут зберігали зерно, борошно та інші товари, які приходили морем. А зараз там культурний осередок, так сказати, виставки, галереї, здається, театр теж є, і Ember Sky, до якого ще дійдемо. Здається, це за ними тренер плаває. От і фіналочка. Трохи погуляли, вежі, вулиці, бурштин, трохи історії та кафешки. Центр Гданська – одне з тих місць, навіть якщо вилазили тут десятки разів, все рівно знайдете щось нове. Якщо це відео було тобі цікаве, ти знаєш, що робити. Лайк, підписка або просто напиши комент. А поки залишаю вас наодинці з Гданськом на заході сонця.